Художній музей імені Йосипа Букшая перетворився на культурно-масову локацію «Унгварстайл». Так, День міста вирішила відсвяткувати творча еліта Ужгорода. 80 молодих і креативних у такий спосіб привітали місто та ужгородців із днем народження. Ми ставимо перед собою завдання на День міста створити такі ритми, такі форми, якими б громада міста пишалася. Вони б відкривали для них через історично-ментальний код гідність території. Чим ми пишаємося, що в нас є унікального? А ми це унікальне, з нього робимо продукт, контент, відео, музику, дизайн. Кожна локація – фрагмент міського стилю. Частина музична, графічна, дизайну, спорту та смакова. Все це справжнє життя творчого Ужгорода. До прикладу, тут дві художниці малювали подарунок місту – панораму з унікальними місцями. У нас такий нестандартний підхід. Вроді архітектура, така тема дуже поширена, але ми зробили нестандартний підхід у виконанні. Оцими флюоресцентними фарбами, які світяться. Тут у нас є Тонда Горянська, Ляльковий, Кафедральний собор. Тобто панорама, але вона зроблена із шматочків, самих цікавих шматочків міста. На сцені поки що маловідомі молоді музиканти представляють свою творчість. Поряд справжні ковалі створюють продукцію з металу. Давайте підтримаємо! А тут образ міста творять візажисти. Для нього спеціально підбирають модель з відповідним характером та харизмою. Сам процес творення займає більше 2 годин, а спостерігати за ним не менш цікаво, ніж побачити вже готовий продукт, зазначають візажисти. Може в кольорах, може в якихось лініях, може вони побачать там родзинки міста. Ну, в цьому образі воно буде, але кожен може відкрити Ужгород для себе по-новому. Потім ми робимо портретні фотозйомки, багато фотографів йдуть уже нам на зустріч, тому що Закарпаття – це новинка, і кожен фотограф хоче мати у своєму портфоліо такі оригінальні знімки. В рамках «Унгварстайлу» для закоханих організували справжній квест. 10 пар повинні пройти 10 локацій. Та пара, яка найшвидше вирішить усі завдання квесту, отримує в подарунок поїздку до Будапешта. У нас затронута тема Ромео і Джульєти і ужгородських, і, звісно, самий яркий варіант. Да? Соответственно, у нас настроєн квест на те, щоб пари сплатити в совместному якомусь такому эмоциональном фоне. Будут много заданий, когда мужчина должен быть мужчиной, читать стихи, танцевать, вести, завоевывать, отвоевывать. У нас все задания именно подчеркивают семейные ценности очень хорошо. А вже незабаром організатори локації «Унгварстайл» планують створити справжній закарпатський комікс, героями якого стануть мешканці Ужгорода.